Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини представники обласної державно-виконавчої служби змінюють замки до приміщення Тернопільської державно-комунальної аптеки номер 78. Працівники аптеки викликали поліцію. Завідувач аптеки Ольга Жаруха каже, що це рейдерське захоплення. Біля будівлі аптеки зібралися відвідувачі, які виступають проти її закриття. Зазначу, сьогодні до 11-ї години працівники Тернопільської обласної аптеки номер 78 мали звільнити приміщення, розповіла Ольга Жаруха. За її словами, 4 лютого до них надійшов лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз діє аптека, в приватне орендування. 6 лютого керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила нашим кореспондентам, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. 7 лютого голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. На місці події перебувають наші кореспонденти. Репортаж про це дивіться о 17-й. У 4-й годині 12 хвилин бригада медиків виїжджала на вулицю Київська, 8 у Тернополі. У під'їзді багатоповерхівки надавали допомогу 30-річному чоловікові, у якого була колото-різана рана живота. Це ви бачите кадри лікарні швидкої допомоги, у яку доставили чоловіка в стані середньої важкості, де прооперували, повідомив лікар-хірург Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги номер 1 Едуард Ремезюк. З діагнозом колото-різана рана черевної стінки з підозрою на проникаючий характер поранення в черевну порожнину. Обстежили в ургентному порядку хворий прооперований, виконана операція первинна хірургічна обробка рани черевної стінки і стверджено її непроникаючий характер поранення в черевну порожнину. Зараз пацієнту нічого не загрожує, отримує лікування. Травмований знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги. Надати коментар він відмовився, ми намагаємося взяти коментар у поліції. Тернопільський міськрайонний суд відмовив у задоволенні клопотань захисників директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Про це повідомив суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний. Під час підготовчого засідання, яке відбулося вчора, адвокати обвинуваченої Василь Притула та Богдан Каленюк звернулися до суду зі скаргою щодо визнання обвинувального акта незаконним та повернення його прокурору. Також внесли клопотання про закриття кримінального провадження. Наступне засідання призначили на 14 лютого цього року. Іменом України 8 лютого 2019 року. Обвинувальний акт відповідає вимогам КПК, підстави для повернення відсутні. Підстави для закриття кримінального провадження, передбачених пунктами 4-8 частини 1 або частини 2 статті 274 Кримінально-процесуального кодексу України або зупинення провадження немає. Наведення дає можливість призначити дане кримінальне провадження до судового розгляду. Судовий розгляд необхідно здійснювати в відкритому судовому засіданні. На підставі викладеного, керуючи статтями 314-317 КПК України, суд постановив. Задоволені скарги захисника адвоката Притули про визнання дій прокурора незаконними та скасування повідомлення про підозру Баб'юк відмовити. Задоволені клопотань захисників адвоката Притули та Левківа про повернення обвинувального акту прокурору відмовити. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо Марії Баб'юк прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Її підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів і в тому, що за період з 1999 до 2017 року незаконно заволоділа коштами Тернопільської міськради на суму понад 69 тисяч гривень. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Волонтери всеукраїнського проєкту «Здорове харчування для дітей» провели для учнів 2 В-класу Тернопільської школи номер 14 урок «Тарілка здорового харчування». В ігровій формі вони розповіли другокласникам про те, чому важливо вживати корисну їжу. Під час практичної частини уроку діти заповнювали тарілки вирізаними малюнками корисних продуктів харчування, розповіла регіональний координатор проєкту Алла Рожко. Ця тарілочка розділена на 5 частин, згідно рекомендацій, які прийняли в міністерстві і також дієтологи України. Ця тарілка пояснює в наочній формі, яким чином краще сформувати свій здоровий раціон. І сьогодні на уроці дітки за допомогою аплікацій такого практичного завдання зможуть краще зрозуміти, з яких продуктів має складатись їх здорова їжа.
Зазначу, здорове харчування для дітей – проєкт для дітей віком від 6 до 14 років. Він має підвищити рівень обізнаності школярів про здорове харчування та мотивувати дітей і їх батьків до здорового способу життя. Урок «Тарілка здорового харчування» провели уже в 10 тернопільських школах, повідомила Алла Рожко. Біля приватного сектора на вулиці Транспортній утворилося стихійне сміттєзвалище. Про це нам повідомила мешканка будинку номер 4 Марина Шестопал. Наша кореспондентка Любов Гадомська побувала на місці та поспілкувалася з людьми. Це просто жах. Коли побудувався будинок біля нас, смітні баки, вони просто зникли. І сміття немає куди виносити. Дитина почала виносити сміття біля того будинку, який побудувався. Жильці будинку почали ще жалітися, чому виносити, тому що нам не вистачає баків для свого будинку. А чому баки від нас забрали, не зрозуміло. Чоловік мені телефонував на службу, яка вивозить сміття. Вони сказали, це ваші проблеми, купуйте за свої кошти баки. Виділили один бак на наш будинок, який складається з 4 сімей, 4 квартир, і ми не можемо його поділити. Сусіди завезли десь на свою територію, я не буду ходити за ворота шукати той бак. А виносити реально немає куди. Приходиться або везти з собою на роботу, або дійсно виносити зранку десь, щоб не жалілися сусіди сусіднього будинку. Детальніше про це розповімо у наступному випуску новин о 17:00 і на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні об 11 годині в облдержадміністрації нагородили переможців конкурсу «Герої спортивного року 2018». У 10 номінаціях відзначили 26 осіб. Про це повідомив начальник фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. Цей конкурс завжди відбувається шляхом голосування, шляхом відбору комісії, яка обирає за найкращими результатами поточного року тих людей, яких ми хочемо символічно відмітити такою нагородою, яка, я думаю, що це буде їм приємно, тому що це підтверджує їхній внесок в загалом в галузь фізичної культури та спорту, їхній внесок в популяризацію здорового способу життя, їхній внесок в популяризацію Тернопілля. Вручено 26 нагород в 10 номінаціях. Це кращий спортсмен, краща спортсменка разом з олімпійцями, олімпійські надії, кращий спортивний організатор, спортивна команда, меценат спорту. Тобто ми намагаємося таким чином цими номінаціями охопити тих найбільш важливі здобутки, які ми протягом року здобули. Серед нагороджених у номінації «Олімпійські надії» нагороду отримав чемпіон України з велоспорту Назар Покойовий. Про нього у матеріалі Тараса Бурака. Майстер спорту України з велоспорту Назар Покойовий за 8 років здобув близько 50 нагород. Спортсмен пригадує, як прийшов у секцію велоспорту. Любов до велоспорту почалася з того, як я сюди прийшов, але до того я вже був перепробував і танці, і баскетбол, і футбол. Але коли прийшов на велоспорт, це виходить, мені розказав про нього мій однокласник, але він вже перестав займатися. Я прийшов спочатку, мені щось не дуже сподобалося, але потім тренер заходив, почали брати на змагання, я почав дивитися на країну, почав потім виїжджати за кордон, і якось так появилась любов до велоспорту. Прийшов маленький, мабуть, прийшов, як завжди, діти покататися, і зразу попав, скажімо так, в такі русло, що ми десь з'їздили і в лагері зимою, ми віддихали тоді, мені пам'ятається, місто Ворохта, зразу попав в Карпати на виїзд, трошки позаймалися і, напевно, йому сподобалось. Но був такий період, що навіть і також прийшло такий момент, що він розчарувався, чи як, коли був ще маленький, і деяких період не ходив, не займався. Я прийшов, запитався причину, а він так не зміг пояснити, але прийшов і почав далі займатися. Але розкриватися як спортсмен він би десь почав вже в юніорському віці. Тренування тричі на тиждень
та участь Назара у різнорівневих змаганнях дали свої результати, каже Володимир Павелко. Минулого року він вже таки проявив себе на повну, скажімо так, коли був основний чемпіонат України і в груповій гонці він здобув перемогу, неочікувано для багатьох. До речі, до того був чемпіонат України серед юніорів, тому що він ще минулого року був юніор. І також багато для декого неочікувано і став переможцем такої гонки «Омніум», яка складається з чотирьох різних видів. І за підсумком він став переможцем. Було досить несподівано і для нього, і для цей. Завдяки тому він попав на чемпіонат Європи. Минулого року Назар Покойовий брав участь у чемпіонаті Європи з велоспорту. Там посів 14-ту сходинку. Хотілося б побачити, ясно, на професійних гонках, але це вже буде часом, треба ще тренуватися наполегливо. І хотілося б більше виїздів за кордон, напевно. Зараз має бути через тиждень чемпіонат України зимовий, це перші змагання цього року. І там би хотілося б добре показати, а там вже і відбір на чемпіонат Європи. Зараз спортсмен готується до зимового чемпіонату України, який стартує 14 лютого у Львові. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. У Тернополі триває чемпіонат області з плавання на дистанціях 50, 100, 200 метрів у чотирьох стилях плавання. Розпочався об 11 годині, змагаються 150 учасників із трьох шкіл. Двох тернопільських і скалацької. Чемпіонат організували у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. 50-метрову дистанцію стилем кроль проплив 13-річний Микола Данилевич з Тернополя. Я змагаюся в категорії 50 кроль і 50 батерфляй. Очікування перемоги. Я не встиг підготуватися, бо недавно приїхали з Німеччини, і я більшості до Німеччини готувався. Заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Базилишин повідомив, що триватимуть змагання 2 дні. Більше про змагання розкажемо о 17-й годині. А також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль і на одноіменній сторінці у YouTube. І нагадаю, що завтра, у суботу, випуск новин дивіться не о 19-й, а о 18:40. До зустрічі!